волонтери разом із учасниками антитерористичної операції перевірили, наскільки сумлінно миколаївські маршрутники виконують свою роботу, а саме чи дотримуються закону про безкоштовне перевезення учасників бойових дій. Чи вдалося бійцям скористатись пільговим проїздом, знають наші журналісти. Сьогодні наша знімальна група разом з інспекторами Укртрансбезпеки та волонтерами Асоціації інвалідів та ветеранів АТО бере участь у рейді. Починаємо полювання на водіїв-хамів, які відмовляються перевозити пільговиків. Активісти обирали напрямок навмання. Почали з маршрутного таксі номер 13. З трьох учасників бойових дій лише один зміг скористатись правом на безкоштовний проїзд. Двоє заплатили по 4 гривні. На те, що з червня 2014 року учасники АТО мають право на безкоштовний проїзд у всіх видах міського громадського транспорту, маршрутник розводить руками. Не знав, що неограничене кількість. Взяв тільки одного чоловіка. Думав, що у нас можна тільки один. Там написано одно льготне місце. Думав, що правильно з нашої сторони, там, тому що якби є одно льготне місце, а три льготних місця було якби в автобусах больших, виходить. Думав, що правильно. А тут виявляється, що закон вийшов, що їх неограничене кількість. На водія оформили протокол та зафіксували правопорушення. Маршрутник та компанія-перевізник повинні сплатити два штрафи у розмірі 170 гривень. Ревізори зазначають, основна причина, з якої водії відмовляють у перевезенні людям пільгової категорії, в тому, що держава, надавши бійцям пільгу на безкоштовний проїзд у міському транспорті, не подбала про те, щоб компенсувати перевізникам ці витрати. Не працює оця система саме відшкодування оцих коштів. Тому що тут, де ми працюємо в низах, ми інспектори, водії, якби компенсувалися і кошти надходили, я думаю, цих би проблем і не виникало. Вся справа в коштах. Вони то є, то немає, мені дуже важко про це казати, це треба питати, де ці кошти є. Маршрутники стверджують, не проти перевозити пільговиків, дотримуючись закону, проте вимагають, аби кожен претендент на безкоштовний проїзд пред'являв дійсний документ. У справжньому посвідченні учасника бойових дій червоним кольором має бути надруковано серійний номер та повинен стояти друкарський відбиток. А мне начинают, грубо говоря, дерзить. Зачем? Удостоверение как удостоверение. Почему такая несправедливость? Значит, водитель не имеет права посмотреть удостоверение. Члени Асоціації учасників та інвалідів АТО діляться. Раніше соромилися користуватись пільгами у громадському транспорті. Проте, зіткнувшись з несправедливим, а інколи й досить грубим ставленням водіїв до людей цієї пільгової категорії, принципово почали їздити за посвідченням. Ми повністю почали їздити по удостовереннях, тому що нас возмущало це. Нас это очень сильно оскорбляло, такое отношение. Когда нам говорили вещи, я вас туда не посылал, и идет гражданская война, вы убиваете людей там. Но это настолько было, скажем так, настолько это было несправедливо, настолько это было чудовищно. Активісти проінспектували мікроавтобуси, які їздять за маршрутами номер 13 та 101, виявили правопорушників та оформили протоколи. Ревізори наголошують, планують і надалі проводити подібні рейди. Сподіваються, що таким чином зможуть вплинути на недоброчесних водіїв. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.